Щорічно в Україні, починаючи з 25 листопада по 10 грудня, проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Мета – привернення уваги суспільства до проблеми подолання насильства в сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. До органів соціального захисту населення за 9 місяців цього року надійшло 3333 повідомлення щодо вчинення домашнього насильства. 85% від цієї цифри – це насильство щодо жінок. Це традиційна цифра, вона, такий відсоток не зменшується. Ми спостерігаємо таку тенденцію. Коли ми почали майже 10 років тому говорити про проблему домашнього насильства, про боротьбу з нею, то кількість людей, які зверталися до органів соціального захисту, була втричі менша. Зараз ми спостерігаємо збільшення. Це не значить, що кількість випадків домашнього насильства збільшилась. Це значить те, що наша робота не залишається непоміченою. Це значить те, що люди почали більше довіряти і знають, куди звертатися, і говорять про цю проблему, тому що хочуть вийти з цього кола насильства. Для того, щоб людина могла звернутися, якщо потрапила в ситуацію домашнього насильства, перший телефон, його дуже легко запам'ятати, це телефон поліції 102. Також є цілодобова гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, це 1547. Є національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства 116-123, короткий номер. І можна телефонувати до департаменту нашого 77-9209, а також можна звертатися до відповідних органів соціального захисту на місцях. Домашнє насильство під час війни стає ще більш небезпечним, адже людям складніше знайти вихід. Вони часто обмежені у пересуванні, ще більше залежать від кривдників фізично і матеріально. Як протидіяти домашньому насильству та як не стати жертвою домашнього насильства? Якщо говорити щодо статистики, то протягом поточного року до органів Національної поліції надійшло 9300 повідомлень про вчинення домашнього насильства. За результатами реагування на дані повідомлення працівниками поліції, в 60% інформація підтвердила, що становить 5600 повідомлень. З метою припинення даних фактів працівниками поліції відносно кривдників було складено 4000 протоколів про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 173 зі значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому було скеровано до суду для вирішення питання щодо притягнення кривдників до адміністративної відповідальності. Також органами Національної поліції вживаються заходи щодо винесення відносно кривдників термінових заборонних приписів, які передбачені законом України щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Всього з початку року було винесено 2658 таких приписів. Відносно кривдників вживаються обмежувальні заходи, визначені даним приписом, а саме заборона будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Це заборона на вхід або до приміщення проживання потерпілої особи, а також зобов'язання залишити місце проживання постраждалої особи. Під час винесення термінових заборонних приписів працівники поліції на підставі оцінки ризиків вивчають ситуацію, що склалася, а також завжди пріоритет надається постраждалій особі, незалежно від факту спільної власності помешкання. Також протягом поточного року за результатами звернення постраждалих осіб судами було винесено 12 обмежувальних приписів на території області. За результатами моніторингу працівниками поліції було задокументовано 7 кримінальних проваджень за порушення обмежувальних приписів, безпосередньо винесених судом. Це стаття 390 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Також працівники поліції, відповідно до вищевказаного закону, ставляють кривдників на профілактичний облік. Всього з протягом поточного року на профілактичний облік було поставлено 3500 кривдників, з яких це 2500 чоловіків, 300 жінок та 6 дітей. Також хотів би звернути увагу громадян, як говорила вже Людмила Петрівна, що факт домашнього насильства ні в якому разі не потрібно замовчувати.
Як говорить статистика, 15% повідомлень на лінію 102 надходять безпосередньо від сторонніх осіб. Це сусіди, це просто перехожі, які чують крики з помешкання, які чують, що відбувається домашнє насильство. Не замовчуйте ці факти, звертайтеся на гарячі лінії. Правоохоронець наголосив, адміністративна та кримінальна відповідальність за вчинення домашнього насильства неминуча. Відтак головне не мовчати.